Як ви вважаєте, от за яких умов Путін би міг зупинитися? Путін? Так. Ну, дивіться, це насправді дуже складне питання. Але перш за все, я думаю, це комплекс факторів. Важко зараз дати вичленити якийсь один. Але я спробую. Я думаю, що звичайно це буде залежати перш за все від ситуації на полі бою. Тобто, якщо дійсно Україна від партнерів отримує необхідну кількість озброєння, про що постійно каже наше військово-політичне керівництво і особисто президент України Володимир Зеленський, то ми зможемо дійсно переломити вже остаточно ситуацію на полі бою. І да, це скоріш за все стане ключовим фактором. Але він же не один, ми чудово розуміємо. Є політичні фактори, є економічні фактори, фактори політичної ізоляції. Нових і нових пакетів санкцій, економічного повного розладу, коли в росіяни, той голова Нацбанка, Мінфін російський, говорять про постійну необхідність секвестру бюджету, що в них недофінансування, зменшення видобутку нафти в Росії на 25%. А газу на 43, здається, знаю. Газу на 43. Тобто там насправді відбуваються вже системні процеси, які, да, можливо, ще не мають якогось надзвичайно критичного, да, обвального такого значення для економіки Російської Федерації, але санкції діють поступово, ми це вже зрозуміли, але вони діють. В них немає аерофлоту, вони не можуть зробити машинобудування, в них машинобудування впало на 98%, на 98%. Вони не можуть робити нічого, вони вже легалізували контрабанду, називаючи це чудовим поняттям паралельний імпорт. Тобто, ну, да, ну і давайте не забувати, що вже і збільшилось видобуток нафти країнами ОПЕК. А це вже говорить про те, що Росія вже остаточно найближчим часом втратить величезну частину нафтово-газового ринку і, відповідно, і надходження до власного бюджету. Тому цей зашморг на шиї Путіна, він стискається щодня. І стискаємо ми його в рамках антипутінської коаліції, да, яка працює в Рамштайні у військовому напрямку. 8 вересня Рамштайн буде, так, да, це Європейський Союз, це наші стратегічні партнери Британія та Сполучені Штати. І кожний наш крок неминуче призводить і наближає нашу перемогу. І насправді вже ні в кого немає сумнівів, що стратегічно Путін і його режим вже програли. Пане Олексію, при цьому хочу згадати вчорашні дві такі достатньо резонансні новини. По-перше, одна з іноземних розвідок казала про те, що найімовірніше Шойгу відсторонили від виконання обов'язків міністра нападу, давайте речі своїми іменами називати, Російської Федерації. По-друге, те, що Путін особисто в ручний режим фактично це все керування собі взяв. Наскільки це може відобразитися на ході подій? Ну, давайте так. Я, знову ж таки, не військовий експерт. Але політично. Да, звичайно. Я економіст. Управлінець. От ви як управлінець. Скажіть, будь ласка, це справа президента заслуховувати командирів, керувати війною? Дивіться, в будь-якому випадку в конструкції Російської Федерації Путін є головний військовокомандувач. Да? Тому, звичайно ж... У нас теж, до речі. У нас так само. Зеленський є... Верховний головнокомандувач. Тому, звичайно ж, за Путіним останнє слово. Але чи питання Путіна займатися мікроменеджментом нападу на Україну, да, оскільки він не є військовим і абсолютно мало що розуміє, наскільки нам відомо у військовій справі, мені важко оцінити, нехай це вирішують наші глядачі. Ми можемо оцінити виключно, скажімо, політичну складову цього питання. Політична складова цього питання важлива. Україна пішла в контрнаступ. Україна виконує рішення президента України. Тепер ми для себе розуміємо, про що була автосекретна нарада в президента декілька днів тому і яке остаточне рішення ним було ухвалено. Ми вже бачимо його наслідки. Ми вже бачимо реакцію від Британії. Ми вже бачимо реакцію від Сполучених Штатів. І там
говорять, ви знаєте, дуже такі обережні, але важливі меседжі, абсолютно в коридорі такому, про який зазначав в своєму зверненні той самий Подоляк, да? Що давайте будемо спокійно, давайте будемо виважено коментувати, давайте будемо все ж таки перевіряти джерела і дуже відповідально ставитись до українського, відповідно, контрнаступу. Тому і там також, видно, почули ці наші меседжі і сказали, що да, дійсно, це надзвичайно важливо у всіх напрямках, і ситуація покращилась як територіально, так і військово, так тактично, так і стратегічно. Тому що Україна показала, що вона може успішно робити контрнаступи. В принципі, ви знаєте, тут же ж багато, насправді, цілей. Багато моментів. Військові, які стоять на обороні нашої держави, вони, знову ж таки, мають психологічно розуміти, що не тільки ж ми захищаємося, але ми можемо дати і по зубам окупанту так, що вони відлетять незрозуміло куди. Там Воронеж, да, ну, там, Воронеж, чи куди. Як, да. Як наш Верховний Головнокомандувач сказав, за кордони нашої держави туди йме дорога.